Термінові зустрічі, телефонні дзвінки між Вашингтоном і Москвою, Парижем і Москвою, Москвою і Мінськом, Парижем і Вашингтоном, Вашингтоном і Києвом, Парижем і Києвом, рекомендація згодом вимоги від щонайменше 20 країн до своїх громадян терміново виїхати з України та евокація повна або частково посольств з Києва, десятки літаків з військовою допомогою для України, попередження від США, що наступ. Заплановано вже на вівторок чи на середу. То що завтра війна? Давайте розбиратися, наскільки вона можлива і кому вона вигідна. Я Сергій Мамаєв, а це мій особистий блог про те, що не розкажуть по телевізору. Підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби нічого не пропустити. Поїхали! Ситуація на кордонах України дійсно загрожуюча. Стотисячне угруповання на східних кордонах, масштабні військові навчання російсько-білоруських військ на півночі стягування військ та флоту Росії в Крим і Чорне море. Здається, достатньо одного сірника, аби зайнялося пів Європи. Та хто виграє від війни? І що набувають, і що втрачають він конфлікту кожна зі сторін? Почнемо з України. Тільки у хворих фантазіях російських пропагандистів Україні війна вигідна. У разі військового конфлікту найбільше втрачаємо ми тисячі вбитих українців, знищена інфраструктура, мільйони біженців, колапс економіки. Навіть у разі перемоги ми будемо відбудовувати країну ще десяток років. В Україні зараз достатньо сил, аби якщо не відбити наступ, то зробити так, щоб захоплення кожного метра нашої землі обійшлося агресору дуже дорого. У нас боєздатна армія перевірена в боях, вмотивована, бо захищає свою землю і своїх людей. У нас потужний волонтерський рух, завдяки якому гола боса і голодна на той момент українська армія піднялася з попілу. У нас фантастичний добровольчий рух. Добробати інколи самостійно, але частіше разом з українськими військами протягом весни літа 2014 року вони майже звільнили Донбас. Ось подивіться на ситуацію в зоні АТО станом на 15 серпня 2014 року. До перемоги залишалось зовсім трохи, і тільки введення регулярних військ Росії на українську територію змінило хід війни. Так, ми тоді до прямої агресії не були готові. Але тоді не зараз. Завдяки допомозі США, Великобританії, Польщі та Прибалтійських країн. Ми тепер маємо Жевеліни, «Енлав» і Стрінгери. Завдяки Туреччині, Байрактари. У нас є засоби ППО, літаки, танки, БМП і інша техніка. А головне, у нас є дуже вмотивовані люди, тому я впевнений, що повторення 2014 року не буде. Але Україні не потрібна війна. Ми не підемо в наступ на Донбас, тим більше на Крим, бо там наші люди, брати і сестри, батьки і друзі наших військових, у тому числі і на окупованих територіях. І на відміну від росіян, ми не будемо стріляти в своїх. Так само і з військової точки зору, аби йти у наступ, потрібна перевага у 5-7 разів. Україна такої переваги не має і не планує, тому питання Донбасу. А тим більше Криму має лише політичне рішення. Можливо, війна потрібно колективному заходу або за іншої версії Сполученим Штатам Америки. Ще навіть рік тому ані США, ані Франції, Німеччині, Італії, більшості європейських країн до України за великим рахунком не було жодного діла. Попри санкції, вони продовжували торгувати з Росією, купувати її газ і нафту час від часу, висловлюючи стурбованість і закликаючи до політичного вирішення конфлікту. На відміну від Росії, діяльність західних політиків напряму залежить від суспільної думки. А для ситих європейців найголовніше, аби не було війни, бо гроші люблять тишу. І на фоні глобальної пандемії, яка безумовно вдарила по світовій, а значить, в першу чергу, по економіці США і Європи, їм якраз війна і дестабілізація не потрібна. Хіба Великобританія, попри Брекзіт чи завдяки Брекзіту зайняла активнішу позицію щодо підтримки України. Про їх резони і резони Польщі я розказував в попередньому відео. Обов'язково подивіться, посилання я залишив десь тут. До слова, якщо ви вважаєте, що мені варто записувати більше відео, підтримуйте мій блог на патреоні. Посилання в описі відео. У протистояння Європу втягнув саме Путін разом зі своїм теперішнім партнером Лукашенком. Коли створили міграційну кризу на кордонах ЄС, зокрема з Польщею та Литвою. та завдяки газовому шантажу. Тільки тоді Європа прокинулась. Згадайте, рік тому на кордоні з Україною Путін вже збирав 100-тисячне угрупування. І що тоді робила Європа? А нічого. Тільки Байден, новообраний президент США, зустрівся з Путіним, і та зустріч не мала жодних наслідків. Є ще одна теорія змови: війна потрібна виробникам зброї США, бо таким чином вони зароблятимуть на поставках в зону конфлікту. Абсурдність її очевидна. По-перше, Україні відправляють зброю зі складів. На сотнях, хай навіть тисячах одиниць джавелінів джевелінів і стрінгерів багато не заробиш. По-друге, американці не будуть нам постачати сучасні і відповідно дорогущі танки, літаки, комплекси протиповітряної оборони. І тому, що це вже зброя наступальна, і дратувати лідера країни з величезним ядерним арсеналом ніхто не хоче. І тому, що українці просто не зможуть нею скористатися. У нас немає ані спеціалістів, ані баз обслуговування, ані боєприпасів під цю зброю. Це так, наче відправити позашляховик Тесла діду в карпатське село. Теоретично їздити він зможе, але заряджати або ремонтувати ні. Отже, США і Європа війна не потрібна і невигідна. То що виграє Росія від військової агресії? Нічого. І ось чому аби почати наступ із гарантією перемоги, таких сил, як зібрала Росія, навколо України недостатньо. Я вже казав, що перевага на наступальній ділянці має бути у 5-7 разів, зважаючи на 200 тисячне українське військо, і це тільки регулярні частини. А є ще тероборона, призив, добровольці. Путіну потрібно щонайменше мільйонна армія. І навіть якщо він її збере, втрати будуть величезні, десятки тисяч вбитих і поранених. Бо захищатися легше ніж наступати. Згадаємо кіборгів з Донецького аеропорту. 242 дні українські військові і добровольці тримали осаду, попри артилерійські обстріли і танкові атаки, і відійшли лише коли захищати вже було нічого. Прориву лінії фронту, аби захопити Україну, недостатньо. За кожним кущем у кожному будинку танки і гелікоптери будуть очікувати протитанкові та протиповітряні джавеліни, енлави та стрінгери, не кажучи вже про артилерію та протиповітряну оборону. Уявімо собі, що Путін все ж таки окупував частину території. По перше, її треба якось втримати, зважаючи, що населення. Точно не буде зустрічати окупантів з квітами. По-друге, населення якось треба утримувати: гуманітарна допомога, виплати пенсії, ляжуть каменем на і так ледь живий російський бюджет. Реакцію колективного заходу можна лише уявити. Зрозуміло, що війська НАТО не підуть на пряму конфронтацію з Росією, але повірте, добровольців з Європи буде дуже багато а санкції остаточно поховають російську економіку. Та найголовніше це реакція всередині Росії. Коли в регіони поїдуть тисячі і тисячі трупів, росіяни замисляться. А за що власне вони віддали своє життя? Наслідки для Росії будуть набагато гіршими, ніж після Афганістану чи Чечні. Росії війна не потрібна. Але, на жаль, чи буде війна, залежить від однієї людини Володимира Путіна. І я щиро вірю, що до війни не дійде. Але будьмо готові. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, аби нічого не пропустити. А також лайкайте і репостіть. Хай більше людей знають правду. Ви можете підтримати блог на Патреоні. Посилання в описі відео. Я Сергій Мамаєв, зустрінемось!